Подобно вже пару років біжить так, там же ж колектор. І прийшло воно й до нас. Ми писали про Дубенський колектор. Писали, там теж на берегу і теж така подібна ситуація. Ось такий масштаб у нас аварії. Тут має пролягти нова труба, яка з'єднає цей колодязь і аж до того колодязя. 25 метрів, каже Василь Іванович, труби треба. Чекають аж з Луганської. Ну, з Києва, ми в Києві.